У Хмельницькому плюс 20, на дорогах взялися латати ями, поки погода дозволяє. На вулиці Свободи вибоїни застеляють гарячим асфальтом. Ремонтники переконують, що все роблять якісно. В даний момент дана команда вирізати, де глибокі ями, де от асфальт побитий повністю, тому що це ямочний ремонт. А вже ще температура стане більша, асфальт трошки почне грітися, тоді будемо вже сплошні карти великі робити. Ну, звісно, желательно все перекривати повністю, брати, ну, це в копійочку влітає. Ямковий ремонт – це тимчасово, наголошують комунальники. Його роблять тому, що коштів на капітальні не вистачає, а транспорт мусить якось їздити містом. Водії тим часом кажуть, у такому жахливому стані хмельницькі дороги не були ще ніколи. Квадратні колеса робляться, отак все. У мене знайомий купив машину, вже місяць не їде в Вінницю, тому що доріг немає. Як-то так. Тобто маємо транспорт, не можемо передвигатися. Взагалі жах. Сам водій на машині постійно, дороги дуже погані. Просто кошмарний. Такі дороги, це не дороги, це направління в нас зараз. Це відео гуляє у мережі вже кілька тижнів. У Хмельницькому дорожники кладуть асфальт просто під дощем та мокрим снігом. А це вже інше відео. На вулиці Зарічанській, поблизу житлового комплексу «Набережний квартал», фура провалилася у діру в асфальті. Неякісна робота підрядників справді вплинула на такий стан доріг у місті, не приховують комунальники. Тож в цьому році обіцяють більше бити на ефективність ремонту, а не на його обсяги. То є і неякісні роботи. От міський голова зараз поставив, ми обстежили всі обсяги всіх робіт, які виконані в минулому році, де є дефекти, за власні кошти підрядники виправляють. Вони погоджуються, тому що ми хочемо зробити якомога більше, але втрачаємо в якості. Тому цей рік ми і якість, і обсяги будемо збільшувати. Додала, зайвих ям і ця зима зі своїми небаченими температурними перепадами. У місті зараз немає жодної уцілілої вулиці. З 545 доріг, які є у Хмельницькому, ремонтувати треба 90%. Капітально відремонтувати зусиль сьогодні в нас недостатньо. Ми намагаємося цього року зробити якомога більше. В минулому році в нас було 58 об'єктів капітального ремонту. Біля 40 об'єктів у нас не завершені, вони переходящі на цей рік. В Хмельницькому, можливо, 5-7 вулиць, які не треба ремонтувати, а всі остальні потребують капітального ремонту. Тоді ми можемо говорити про якість вуличної дорожньої мережі. На ремонт доріг міський бюджет виділив уже понад 60 мільйонів гривень. Якщо дорожники їх використають до 1 липня, отримають ще. Торік змогли освоїти 113 мільйонів. Зараз на вулицях Хмельницького працює 8 бригад. Одна за день може відремонтувати 24 квадратних метри покриття. Вікторія Паламар, Володимир Паламар та Віктор Кривий для інформаційного випуску.